Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, протягом цього тижня президент України Володимир Зеленський здійснює візит до Сполучених Штатів Америки. Основні цілі такої поїздки глави української держави, вони виходять з того, що він має взяти участь у Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Це перший момент. І другий, звичайно, це його зустріч з очільником Білого Дому Джо Байденом і конгресменами для обговорення питання подальшої військової та фінансової допомоги для української держави. Це питання стоїть досить в такому важливому ключі для нас. Видання «Голос Америки» зазначає, що президент України Володимир Зеленський має провести зустріч з впливовими американськими законодавцями під час відповідного візиту до Вашингтону цього тижня. CNN зазначає, що у четвер український глава виступить під час сенатського засідання, однак на спільній сесії обох палат Конгресу його виступу не заплановано. Засідання у Сенаті очолюватимуть демократ Чак Шумер і республіканець Міч МакКоннелл, пише Guardian. І тут хочеться одразу сказати, що, звичайно, було б набагато краще, якби виступ президента України Володимира Зеленського відбувався якраз у спільному засіданні Сенату та Палати представників, тому що саме від рішення Палати представників буде залежати той пакет військової допомоги, який запропонувала адміністрація Байдена ще у серпні 2023 року для української держави. Тому що саме якраз основні такі гарячі дискусії, вони відбуваються в нижній палаті представників. У Сенаті більшість, ми бачимо, як серед демократів, так і серед республіканців підтримує подальшу допомогу нашій українській державі, а в Палаті представників ми бачимо в першу чергу в контексті радикального цього крила республіканців, що вони не погоджуються голосувати за відповідні запити. Тому, як на мою думку, набагато краще було, щоб і Володимир Зеленський виступив також перед Палатою представників. Хоча, можливо, будуть якісь неформальні зустрічі між президентом України та представниками Палати представників. Але якоїсь точної інформації ми поки що не маємо. Це можна таке висунути припущення, що такі зустрічі будуть мати місце, і вони би були б якраз дуже корисні і позитивні для нас. Також раніше стало відомо, що після участі у Генасамблеї ООН у Нью-Йорку Зеленський вирушить до Вашингтона, де зустрінеться із президентом Джо Байденом. Як заявив радник з нацбезпеки Джейк Салівен, у ці дні Вашингтон планує оголосити про додаткову допомогу Україні. Поки що також невідомо, що війде у цей пакет. Багато хто говорив, що можуть туди атакамці війти, але потім західні видання почали говорити, що дуже-дуже мала ймовірність, що атакамси увійдуть саме оцей пакет, який на цьому тижні буде оголошений. Також «Голос Америки» нагадує, що лідери республіканців та демократів у Сенаті виступили із заявами на підтримку додаткового фінансування для України, закликавши своїх колег із Палати представників подолати суперечки та погодити законопроєкти про видатки, які включають, зокрема, й запит Білого Дому на додаткове фінансування для України у розмірі 24 мільярдів доларів. Тепер ви зрозуміли, так, чому я говорю, що дуже якраз важливе голосування буде саме в Палаті представників, тому що у Сенаті є консенсус, який ми спостерігаємо. Ну, в Білому домі досить оптимістично дають оцінку на затвердження нового пакету допомоги Києву, але про відсутність консенсусу у Конгресі щодо допомоги свідчить, зокрема, те, що цього літа 70 законодавців від Республіканської партії спробували заблокувати подальше збільшення допомоги Україні. І ми це також розбирали у попередніх відеоматеріалах, але
Також ми говорили, що все ж таки от той оборонний бюджет, де закладалися якраз правки щодо там припинення військової допомоги для України, все ж таки він був прийнятий без оцих шкідливих правок, які вносили і підтримували оці 70 законодавців. Тому ми дуже будемо, знову ж таки, пильно стежити за візитом Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Потрібно, знову ж таки, переконувати законодавців. Вони підтримали відповідні пакети допомоги для України. І, відповідно, щоб, знову ж таки, саме американський народ бачив цю необхідність і щоб підтримка цих дій з боку адміністрації Байдена, вона не понижувалася саме серед американського електорату, який якраз буде приймати участь у виборах у 2024 році. Тому зараз якраз ця тема з допомогою, вона буде і в деякій мірі таким тригером для політичних кампаній між демократичною партією і республіканцями. Тому це дуже-дуже якраз важливий і вчасний візит нашого президента України. Будемо за цим слідкувати. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics, а поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить! Вам.